Планують відпочинок, їдуть до родичів, що проживають у країнах Європи. Діти відвідують табори чи прямують до сусідніх країн на оздоровлення. З початком літнього періоду на Закарпатті розпочався сезон відпусток. І як наслідок, це формує черги на пунктах пропуску. Найбільш завантаженими традиційно залишаються пункти пропуску Вилок та Лужанка. Також кордон з Угорщиною можна перетнути в пунктах пропуску Косино та Дзвінкове, і кордон з Румунією можна перетнути в пунктах пропуску Дякове та Солотвино. На одному з найбільш навантажених пунктах пропуску КПП «Лужанка» наразі ситуація стабільна. Пропуск транспортних засобів здійснюється у звичному режимі. Проте прикордонники повідомляють, пасажиропотік звичний для цього періоду пожвавився. Збільшилась кількість подорожуючих, які перетинають державний кордон з дітьми, найчастіше з метою оздоровлення та відпочинку. Ці люди прямують з метою відпочинку, оздоровлення, а також відвідати своїх родичів, які були змушені покинути Україну із-за війни. Звертають увагу охоронці рубежу для тих туристів, що подорожують з дітьми. Їх кількість наразі найбільша. Прикордонники повідомляють, українцям варто ретельно переглянути список документів, які необхідні неповнолітнім для виїзду за кордон. Виїзд дітей, які не досягли 18 років, здійснюється у супроводі батьків. У супроводі батьків одних або двох, або у супроводі діда або баби, рідного брата чи сестри. Якщо супроводжує дітей ця категорія громадян, то згода батьків не потрібна. Достатньо підтвердити родинні зв'язки. Якщо дитину супроводжує третя особа, то обов'язково має бути згода двох з батьків. Також можна зробити одну згоду батьків, але її треба робити через органи опіки і піклування дітей. Також громадянам, що планують подорожувати літаком, варто врахувати наступні аспекти. Іноді у період значного накопичення транспортних засобів, період очікування може тривати до години, а тому особливо просимо врахувати цю інформацію тих, хто планує подальший переліт до країн відпочинку. Тому що іноді люди купують квитки, приїжджають у досить стислі терміни і вже на кордоні розуміють, що можуть не встигнути на літак. Охоронці рубежу нагадують, пункти пропуску працюють у штатному режимі.